Волинським шахтарям таки повернуть заборговані зарплати за минулі роки. Віце-прем'єр-міністр України Володимир Кістіон повідомив, що 365 мільйонів гривень вже надійшли на казначейські рахунки державних вугільних підприємств для виплати шахтарям. Вдячний за оперативне виконання поставлених завдань. Питання було непростим, однак чітка скоординованість дій довела. Державний апарат може працювати не лише ефективно, але й дуже оперативно. З виділених коштів близько 21 мільйона отримують і волинські гірники. Перші кошти вже надійшли на рахунки, кажуть представники 9-ї шахти. В п'ятницю надійшло трошки більше 3 мільйонів. Це погасили зарплату за жовтень Непромгрупі. Останні мають бути в понеділок-вівторок, але частинами за прошлий рік. Днями на вимогу колективу директор цього ж державного підприємства «Шахта номер 9 Нововолинська» Василь Рудець написав заяву на звільнення за власним бажанням. То, що розказують, що ви будете працювати, вже це пройшли з п'ятою шахтою, це пройшли з першою шахтою і зараз дійшло до нас. Гірники кажуть, що статут новоствореного підприємства зареєстрований з порушенням норм законодавства та без будь-якого погодження із профспілками. Крім того, вони бояться, що реорганізація шахти призведе до її закриття. Хто ж очолить 9-ту шахту, поки невідомо.